Маємо у Романа Власенка, голови Сєвєродонецької райдержадміністрації. Пане Романе, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Ось учора, доброго дня, розповсюджували фейк такі окупанти про те, що нібито Сєвєродонецьк в облозі, туди не можна дістатися. Ось цей фейк про те, що заблокована дорога життя. Чи можете спростувати інформацію і взагалі більше подробиць про Сєвєродонецьк хотілося б почути? Ну, якщо технічно, то так, я можу спростувати цю інформацію. Сєвєродонецьке фізично не може бути в облозі, тому що його прикриває з одної сторони Лисичанськ. Якщо взяти так периметр міста, то пів периметра міста – це передова, там точаться бої, це від напрямку Рубіжний, Старобільськ, Новайдар. Іншу половину міста прикриває Лисичанськ. В самому Лисичанську ще бої не точаться, а в сільській місцевості на підступах до міста Лисичанськ тривають бої в районі Устинівки, Тошківки, Гірського, Золотого. Щодо дороги, то дорога в небезпеці, вона прострілюється окупантами, але вона не захвачена. Там діють ворожі ДРГ, дорога, ну, умовно кажучи, під вогневим контролем Збройних сил України. Наші хлопці тримають цю дорогу, але для цивільних вона небезпечна, і в більшості випадків військові не пропускають там машини, цивільні користуються іншою дорогою, більш безпечною. Пане Романе, раніше ми також озвучували інформацію, що готуються до наступу росіяни і, зокрема, хочуть завершити оточення Луганщини. І таким чином, аби це зробити, хочуть на схід і захід від Попасної наступати, аби перерізати українські наземні лінії комунікації на північний захід від Сєвєродонецька. Чи готові ви, скажімо так, тримати бій, якщо цей наступ посилений таки відбудеться? Як ви особисто оцінюєте шанси росіян дійсно завершити оточення Луганщини? Такі шанси є. Переважна більшість за військовими Російської Федерації. У них і особового складу більше, а техніки взагалі в рази більше, дуже багато разів, скажімо так. Але наші хлопці оборону тримають. Якщо мова йде про східну сторону від Попасної, то тут ворог якраз і рухається в сторону Лисичанська, там їм дають певний відпір, скажімо так. А на захід від Попасної, це вже там Донеччина. Знаю я, що там складна ситуація в районі Миронівського і Світлодарки, але захисники впевнено тримають Бахмут, і я думаю, що на підступах до Бахмута будуть точитись запеклі бої. На сьогоднішній момент тримаємося. Пане Романе, хочеться ще запитати, чи багато людей лишилося у місті, у Сєвєродонецьку? Чи багато ще не вдалося евакуюватися, хоча люди хотіли б звідти виїхати? Ну, за нашими підрахунками, це близько 15 тисяч, плюс-мінус. Ті, хто хотів виїхати, виїхали. Зараз в основному там залишаються ті люди, які не виявили бажання виїжджати. Як з приводу гуманітарної ситуації загалом? Чи вистачає продовольства для людей? Чи є електроенергія, водопостачання? От наскільки можна, ну, скажімо так, наскільки це можливо повноцінно жити у районі Сєвєродонецька? В цьому плані ситуація доволі складна, жодних комунальних послуг не надається, немає ні води, ні світла, ні газу, ні зв'язку. По гуманітарці підвозимо, наскільки це можливо, останній час це дуже складно робити, але і вчора, і сьогодні туди гуманітарний груз направляється і на сьогоднішній день. Пане Романе, ще хотілося б запитати про житловий фонд. Наскільки у самому населеному пункті постраждала інфраструктура? Тому що пам'ятаємо, що голова Луганської ВАС сказав, що в принципі Луганська область вже майже на 95% знищена. Що можете сказати по Сєвєродонецьку? Так, ситуація доволі погана в цьому плані, більшість будівель пошкоджені або зруйновані. Мабуть, немає вже жодного будинку, який би там не отримав або осколки якісь, або повибиті шибки.
дуже багато прямих влучень, дуже багато реально великих руйнувань. Є будинки, які вже не підлягатимуть відновленню, необхідно буде їх зносити і будувати нові. Я думаю, що таких будинків ще нема, там 50%, але я ж кажу, що серйозні пошкодження має більше половина будинків Сєвєродонецька. Пане Романе, що ж, ми вам вдячні, що у таких складних обставинах таки знайшли змогу до нас долучитися. Ви тримайтеся, Київ разом із вами, і віримо у нашу перемогу, у відвоювання Донеччини та Луганщини. І дякую вам ще раз, Роман Власенко, голова Сєвєродонецької РДА.